Бажаю здоров'я. Шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої. Зараз подякували тим, кого з нами нема. Дякую вам за службу. Дякую за велику допомогу. Вітаю вас. Прибув. Вітаю. А тут бійці, які хочуть просто вас передати. Ну, за зброю. За зброю, так. Да. Ну, мені здається, що бахмутські герої повинні отримати.